Матчевій прес-конференції першого туру Суперліги «Демарт». Сьогодні збірна Полтавської області ВК «Решетилівка» перемогла команду «Поліція охорони зону «Динамо» з рахунком 3-0. Поруч зі мною головний тренер команди Сергій Соснін та діагональний клубу Денис Гуршал. Денисе, ви сьогодні стали MVP матчу. Ваші враження, коментар з приводу гри? Хороша гра була, що можу сказати. Виконали установку тренера, повна концентрація. Помогли нам виграти. Сергію Івановичу, чи все вдалося сьогодні? Як взагалі ваші враження від сьогоднішньої гри? Це, по-перше, іще раз хочу подякувати нашим захисникам, нашим героям. Без них цього б не було. І також і цієї прес-конференції також не було. А що вийшло, що не вийшло, будемо розбиратися. Я думаю, що перша гра за 7 місяців – це гра на емоціях. І всі отримали задоволення, я думаю, і такі емоції, ну, плюсові, будемо так казати. Це радує. А що буде далі, будемо дивитися. Взагалі, які очікування від сезону, від чемпіонату України? Завжди перед сезоном очікування у нас дуже великі. Але як воно сложиться, не буду казати. М'яч круглий, площадка квадратна. Будемо робити, будемо працювати, будемо виконувати всі установки наші. Я думаю, що все буде гаразд. Дякую вам, хай щастить. Дякую.